Прем'єра до закриття театрального сезону. В облмуздрамтеатрі імені Шевченка 25 червня покажуть виставу «Загадкові варіації». Це постановка за п'єсою Ерік Еммануеля Шмітте. На безлюдному острові Одинак лауреат Нобелівської премії зустрічається з журналістом. І в них відбувається дуже цікаве інтерв'ю. Тільки хто в кого бере інтерв'ю – це вже інше питання. І як, чим воно закінчиться – це теж дуже цікаво. Це обов'язково треба прийти подивитися. Перед початком вистави влаштують перформанс, сказав Денис Федяшов. Буде чітка листів відомих авторів. Це і Франка, і Лесі Українки, і Стефаника. Їхні любовні листи, їхні листи до друзів. Глядачі будуть знаходитись на сцені, актори будуть в дуже близькому контакті з ними. Прем'єра цієї вистави буде останньою у цьому театральному сезоні, потім актори підуть на канікули, а розпочати 96-й театральний сезон цьогоріч планують раніше. Плануємо, скоріш за все, відкривати сезон в серпні, чого не робили, я вже не пам'ятаю, скільки років. З великою засторогою думаємо про те, що може бути четвертий локдаун. Не знаю, хто вже витримає це, як всі люди, так само і театр. Виходячи з локдауну, на нас висять борги, бо люди вже купляли квитки, ми ці вистави не зіграли. І от іде така пробуксовка в темпі, в роботі. Поки віддаємо борги, ми втрачаємо час, щоб заробляти далі. Розпочнуть новий театральний сезон виставою «Мауглі». Вона для сімейного перегляду. Тому я гадаю, що як і діти, так і дорослі знайдуть щось для себе. І сумно не буде. Якраз приходять художник Максим Лапко, пластика та хореографія – це Тетяна Чечук. Також ще з одних мрій, що я вважаю, що це дуже класно, що ми будемо писати музичний контент. Тобто ми до вистави долучаємо композитора Геннадія Коваля. От, тому вистава має вийти абсолютно авторською, ну так би мовити. Ми не будемо ні в кого позичати музику.